Понад 300 тисяч біженців від початку року отримали роботу в Німеччині. Це на третину більше, ніж торік, повідомили у Федеральній агенції праці. Працевлаштовані здебільшого мігранти – Сирії, Афганістану, Іраку, Ірану та Пакистану. Ключовим фактором для отримання роботи в країні є знання німецької. Уряд сподівається, що приплив робочої сили збільшить ВВП країни у найближчі роки. Тож на програми з інтеграції біженців щорічно планують витрачати 28 мільярдів євро.